ГУР інформує, під впливом міжнародних економічних санкцій економіка Росії вже відчутно деградує. Особливо страждають галузі, залежні від технологій та комплектуючих іноземного виробництва. Для уникнення санкційних обмежень Росія намагається залучити треті країни. Так, за даними воєнної розвідки України, Москва планує організувати у країнах ОДКБ виробництво складових частин до російської продукції військового та подвійного призначення. Передусім тієї, яка потребує використання іноземних комплектуючих. Крім того, це посилить економічну залежність країн-членів ОДКБ від РФ, що також відповідає інтересам Кремля. Москва також веде переговори з Грузією, Вірменією та Азербайджаном для реекспорту російської продукції на міжнародні ринки. Постачання планується здійснювати під виглядом грузинської, вірменської та азербайджанської продукції та експортувати її до третіх країн. На території цих країн вже створено понад 200 компаній. Вірменія створює сприятливі умови для ведення бізнесу російськими компаніями насамперед в ІТ-сфері. Спочатку широкомасштабної агресії РФ проти України до Вірменії прибуло близько 85 тисяч російських громадян та 113 IT-компаній. Російські громадяни створили близько 1 000 приватних підприємств та понад 250 товариств на території Вірменії, які сплачуватимуть податки до бюджетів обох країн – Вірменії та Росії. Провідний російський виробник засобів протиповітряної оборони Ульянівський механічний завод залучає Казахстан для отримання комплектуючих німецького виробництва. До вторгнення Росія закуповувала німецьку продукцію, яка необхідна для виробництва та модернізації ЗРК типу «Бук» та зенітних гарматно-ракетних комплексів типу «Тунгуска». А постачання цієї продукції в умовах посилення санкцій стало неможливим.